Официальный Киев может ввести биометрические визы для граждан России. Об этом заявил министр иностранных дел Павел Климкин в эфире одного из региональных телеканалов. По его словам, система биометрики наиболее эффективна, поскольку помогает выявить людей с поддельными документами прямо в пунктах пропуска. Для этого нужно лишь создать специальную базу данных. Якщо є біометричні дані, ми прекрасно знаємо, про яких людей йдеться. І просто зміна документів, вона вже не допоможе. Цей банк буде напрацьований, ми надалі будемо дивитися на його ефективність. Але я вважаю, що цього замало. Нам потрібні далі заходи. Звичайні візи з Росією нам не допоможуть. Ну що таке віза? Ти просто в'їжджаєш. Тоді, якщо це буде недостатньо ефективно, потрібно буде думати над впровадженням біометричних віз.